Майже три тижні експертна комісія досліджує причини аварії гуртожитку Дніпровської політехніки. Рух транспорту біля будівлі заблокований. За словами фахівців, відновити транспортне сполучення можна буде після певного обсягу робіт. Кажуть, непоправного вдалося уникнути. Під фундамент вчасно залили бетонну суміш. Тепер, пояснюють інженери, залишається стабілізувати і відновити частину аварійної будівлі. Здання стабілізується. Аварийный участок, который, ну, длина его примерно сейчас 12-13 метров, этот аварийный участок фиксируется, стабилизируется, подводятся специальные конструкции и потом выполняются в плановом режиме сами работы по демонтажу отдельных элементов и усилению. Я думаю, что основные работы могут быть выполнены где-то в течение недели и страховочные, ну, наверное, тоже примерно столько же. И затем может быть открыто движение.